ведаеце, гэты канцэрт каляднай песні ён у нас упершыню. Я думаю, што гэта добрая традыцыя будзе ў будучыні, што ён будзе прадаўжацца гэты канцэрт, ён можа калісьці перарасці яшчэ штосьці нашмат больш грандыёзнае. У нас ёсць такія амбіцыі, правда? Заклікаць словамі, якія далі назву гэтаму канцэрту. Адеста Фіделес. Літаральна гэтае слово перакладаецца з лаціны «Прыйдзіце веруючыя», «Прыйдзіце вернікі», «Прыйдзіце са спевам», «Прыйдзіце пакланіцца Господу, который нарадзіўся». Особливый день нас будет, несучи тепло в домы. Это добрый день нам люди, ось один у целым годе эткий день. Ось одна у целом годе эта ночь. Восиде мой пан, восиде мой царь, это славца мой, имя его Иисус. Восиде мой пан, восиде мой царь, это славца твой, имя его Иисус. Большая зорка в небе засветить, вернуться знов догоним все надеи. На той одиной ночке на свете луной светло Божие светить. На одиной ночи на свете Божьей светло Божие светить. Людям служите сердцем покорным, и он придет кожному спалца наш Божа. Лепш поплатитесь, больш не сваритесь, снова в вашем небе зорка засветит. Лепш погодитесь, больш не сваритесь, Снова ваше
Сыну Бога поклониться, что слышал между жить. Той, кто Богом воспрод веку, народился человека, как людей уратовать. Снова телом сталася. Ён святлом для свету ёсць, Бог чалавек, любовь и суд. Похвала Богу на вышинах, а людям спокойно низина. Народился Спаситель, душ людских Откупитель. На земле, на земле, на земле. Рано, раненько, радуйся, серденько, Син Божий народився. Вас вітає український фольклорний ансамбль пісні і обраду «Ватра» Мінського городського об'єднання українців «Заповіт». Коллектив існує з 1996 года, уже больше за 20 годов спевая украинские, белорусские песни. И нашу такую невялічкую программу, якую сьогодні ми вам покажем, гэта такі кавалачак программы, якую мы будем презентовать сёлета у Львове на фестивале «Велика коляда». Открыли мы нашу программу колядкой у опрацоўцы Григорія Верети «Мы з колядою». А зараз хотели пропонувати вашій увазі такий колядний канон «Народження Твоє». Народження Твоє, Христе Боже наш, засяял нам весь світ святого познання. Десь далеко в темнім небі зірка засіяла, плила між зорями, над шокою стала. Не ми ж і царями, наш Господь
Дорогие наши гості, артисти, які приїхали з Мінська, але заспівали, поділилися з нами спадщиною українського народу, яка так само, ця спадщина народилася у сузіранні ясенку Христа. І це вельми важливо для нас сьогодні, що ми, як два різні славянські народи, але співаємо на ті ж самі теми, і що це нас так само вельми моцно єднає. Єднає нас Христос, який народився для всього світу. Велике дякую вам, особливо керівнику, який, напевно, є натхненником цієї програми. Дякую велике за те, що ви знайшли час і поділилися з нами цим великим скарбом своєї творчості. І що разом з нами так само славили Бога, бо цей концерт, він з'являється не просто культурною подією, а з'являється так само і духовною подією, що ми приходимо зараз, збираємося біля ясного Христа і співаємо Йому прославлення. Нехай Бог щастить так само вашим сім'ям, нехай так само сподорожничає вам у ваших творчих вандровках, туди, де поїдете, особливо у Львові жадаємо поспіху. Нехай Христос буде з вами во всім, що ви починаєте, і усяке добро, яке ви робите, нехай ще більше помножає. Дякую. Хочу подякувати усім іншим удільникам цього концерту, сім'ям, особливо сімейним колективам, які ось так виступали так само пригожо сьогодні. Гэта ваше выступленне вартае яшчэ так само ж не толькі з пункту гледжання рэлігійнага ці культурнага, а з пункту гледжання такого вось, што гэта для нас прыклад сёння, асабліва гэты святы дзень, свята святой сям'і, што сям'я з'яўляецца месцам, дзе нараджаюцца прыгожыя рэчы. Не толькі дзеці, але і таксама вось прыгожая песня. І няхай Бог адудзячыць вам. Дамініка, вялізны дзякуй табе за весь гэты мерапрыемства. Тэхнічнай службе таксама, якая спадарожнічала. Дзякуй вялізны. Ну і, вядома ж, слухачам альбо усім, хто прыймаў удзел у гэтым канцэрце малітве. Езу, складаем табе гэты дар нашай песні, нашай малітвы. Дзякуем табе, Хрысце, за тое, што ты прыйшоў і стварыў сярод нас святым.